Чому так сталося? Бо в нашому державному бюджеті, на жаль, тупо нема грошей. Споживач їм каже: хлопці, від'їдьте від мене, будь ласка. Жодна з мір не може допомогти. Тому будуть застосовані всі з них. Ну, команда ж дали, дали. Кріпіть можна, можна. А скільки, а тепер дорожче. Я пропоную до нового державного герба, який нам пропонує зелена влада, додати новий державний девіз. Давайте вже після свят. З вами Сокира Шоу. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, то саме час це зробити. Сьогодні ми, звісно, хотіли би з вами обсудити великий герб, але вважаємо, що є більш важливі речі для нашої країни, тому сьогодні з вами Антон Швець, Віктор Трегубов та Тарас Котов, якого, я сподіваюся, ви вже знаєте, і якого не потрібно окремо, значить, чи потрібно? Тарас, хто ти? Так обычно гопникам говорят перед тем, как кошелек отдать. Ты у нас юрист. Короче, Тарас в нас юрист та експерт по економічним питанням, бо саме сьогодні ми будемо розмовляти про транш МВФ та про те, в якому стані знаходиться український державний бюджет. Почнемо ми для початку з ситуації, в якій оказався український бізнес. Бо через локдаун вихідного дня український бізнес насправді потерпає зараз. І ми бачимо, як під Верховною Радою протестують представники українського малого бізнесу. Тарас, що ти можеш про це сказати? Ну, насправді, локдаун вихідного дня, він продовжує те, з чим ми, як демократична сокира, зараз судимось. Тобто в нас іде ж розгляд справи по, відповідно, незаконності введеного карантину та його невідповідності там, і конституційним нормам, і особистій відповідальності санітарного лікаря Ляшка. Ми говоримо про те, що ми реагуємо. Будь-яке обмеження взагалі прав, воно має ґрунтуватися на доцільності і обґрунтованості. Да? І в нас велика проблема насправді, якби в нас була нормальна судова система, тобто це все лайно б вимкнули за тиждень, тому що ну просто воно позбавлено якогось здорового глузду. Тобто немає жодної там якоїсь мотивовуючої частини, на хіба воно зроблено, і чому воно взагалі може привести до якихось результатів. Ну, це взагалі постійна проблема нашої країни, і та фіскалізація, проти якої зараз протестує під Верховною Радою СейфОП, вона насправді вводиться так само коряво, бо нам розповідають, що фіскалізацію серед малого бізнесу ми повинні будемо перемогти, значить, там, типу, обнал, скрутки та контрабанду. Не можна розвивати контрабанду до нечуваних обсягів і реалізовувати цю контрабанду через, в тому числі, і фізичних осіб-підприємців, які є на єдиному податку, без касових апаратів. Я особисто вважаю, що якщо товар, який є контрабандою, вже потрапив на територію України, то він буде на території України реалізований. Будь-як, що б ми не робили насправді. Якщо він вже тут, його продадуть. Бо ну продають же ж, типа, повністю заборонені наркотичні речовини. Їх продають. Їх продають десятками кілограмів. Ну тут якби дві частини цієї історії. З одного боку, в нас зараз є заявка від верховного нашого вождя збільшити побори до бюджету. І митниця в нас стоїть не тому, що в нас різко почали дійсно там перевіряти вантажі, і там от це все неправда. Да, тобто насправді просто зараз не можуть по ціні зійтись. Да, тобто, ну, команда ж дали, дали. Кріпіть можна, можна. А скільки, а тепер дорожче. От, тому це з одного боку. А з іншого боку, там є ж дуже певне коло інтересантів цієї всієї фіскалізації. Воно навіть також має дуже відносне відношення до, відповідно, зборів до бюджету. Там ідея дуже проста. Це ж ми вже бачили спочатку на холодильниках. Там бігав один відомий пасажир і казав, що от треба хоча б, значить, побідіть контрабанду великої побутової техніки. Аргументації було жодної, ну, типа, просто в нас, значить, дуже сильно страждає покупець. Да, це ж головний аргумент, що в нас фіскалізація йде не стільки навіть як боротьба з контрабасом, скільки боротьба за права споживачів. Тобто споживач каже: хлопці, від'їдьте від мене, будь ласка. Все це попитки окремих людей заробити гроші на тому, що в бюджеті грошей нема. І наша влада
зараз просто дала ту, типу, відмашку, значить, митниці, податкові, типу, всім, коротше, взагалі, тупо трусити бізнес. Звісно, що всякі люди протягують свої гешефти в цей час, да, тобто, і хтось починає розповідати про фіскалізацію, хтось про які там додаткові реформи, які зроблять наш ринок прозорим і все остальне. Ніхто не розповідає про проблеми українського бізнесу, тому що в той час, коли держава, точніше, держслужбовці, вважають, що у них проблеми, вони тупо забивають на проблеми українського бізнесу та використовують бізнес як ресурс, викачуючи з них гроші. Чому так сталося? Бо в нашому державному бюджеті, на жаль, тупо нема грошей. Ну, взагалі. Це не означає, що ці гроші вкрали. Антон, до тебе запитання. А допоможе? От теоретично, у нас діра в бюджеті від 100 до 150 мільярдів, залежить від того, як рахувати. Окей. Чи допоможе оце ось Трусілова? Хоч якось цю диру закрити. Ну, по сумах. Вчора пані Василевська-Смаглюк, народний депутат від партії «Слуга народу», сказала, що типу, ми не будемо включати друкарський верстат, ми будемо не повертати НДРС, ну, НДС, тупо морозити його. Тарас, чи це допоможе? Дивись, тут яка штука. З поверненням ПДВ, оскільки в нас його стабільно крадуть, проблеми були завжди. У нас були азарівські облігації, повернення ПДВ, там, ну, будь-який інший рак в нас був, ну, для того, щоб просто якось там підловити цей ПДВ і щось там зробити. Але є одне але. Зараз ситуація інша, тому що в нас з одного боку, для того, щоб показати ще 5 років тому стрімкі реформи, зробили той тип автоматичне повернення. Так. Ну, автоматичне повернення, як завжди в нашій державі, насправді напівавтоматичне. От. І там є типа набір критеріїв, якщо от підприємство йому відповідає, то от тоді воно автоматичне, але автоматичне воно після камеральної перевірки. І відповідно, в будь-якому разі, в нас виходить така штука, що там кругом десь так разом на 2-2,5 місяці це все одно затримується. Ну, від того, як ти там відзвітував по ПДВ, сказав, що в тебе переплата, що ти там експортериш, ну там, що в тебе зайвий ПДВ, поверніть мені його з бюджету, будь ласка. Тобто, в будь-якому разі в нас експортери, вони на 2-2,5 місяці безкоштовно кредитують бюджет. Далі відбувається наступне. Для того, щоб повернути цей ПДВ, була зроблена нова штука. Тобто, для того, щоб ПДВ повернути, його треба десь взяти. Відбулося це якби в два рухи. По-перше, в бюджеті України, якщо ти зараз відкриєш там будь-який проєкт бюджету або затверджений бюджет, в частині доходів ти побачиш, що там є така графа, типу, доходи бюджету від ПДВ після повернення. Скільки повернення, взагалі ніхто не знає. Там тільки точно є от норма, скільки має залишитися. Далі ситуація продовжується. Для того, щоб взяти цей ПДВ, який ми вже запланували, його треба зібрати ну, десь. Десь це в країні. І відповідно в нас то, так само, як і змінюється в будь-який момент суто за там бажанням Мінфіна підмахнути відповідно інструкції податкової, ми можемо змінити спочатку критерії підприємств, які підпадають під автоматизоване відшкодування. З іншого боку, ми можемо почати морозити ПДВ внутрішній за рахунок ну, цієї електронної системи адміністрування. Тобто тут ми блокуємо ПДВ, тут ми начебто його повертаємо. Але якщо дуже сильно треба, то ми можемо тут підкрутити критерії і блокувати набагато більше, тут підкрутити критерії і повертати набагато менше. І от воно економічне чудо. Так, а питання Віті було в тому, скільки? Скільки? Чи вистачить грошів, які можуть бути заморожені в ПДВ? Ні, не вистачить. Ну, тобто, мова йде про те, що там в нас, здається, був розрахунок, наскільки я пам'ятаю, плановий залишок по надходженню від ПДВ суто внутрі країни був десь там 70 мільярдів. Тому, насправді, сказати, що ми там якісь абсолютно скажені кошти можемо зекономити, ну, тобто, мова насправді йде там про ну, 2 мільярди. Вітя, я можу тобі відповісти? Доларів? Ну, доларів. Тут доларів. А, ну, тобто але... в гривні десь 60 мільйонів, окей. Тобто, якщо відповісти, жодна з мір не може допомогти. Ага. Але тому будуть застосовані всі з них. Тобто, податково будуть трусити бізнес, значить, та робити там що завгодно. Так. Не будуть повертатися НДС, будуть типу, врублений друкарський верстат, він вже насправді врублений, державні банки вже отримали рефінанс. На цей рефінанс вони куплять облігації внутрішньої державної позики, це і буде емісія, бо ці гроші тупо коротше, пойдуть прямо в державний бюджет. Все це буде зроблено одночасно, бо... І мінімалочку підняти. А, ну, може ще, да, мінімалочку підніме, щоб отримати більше ЄСВ. Все це буде зроблено одночасно. Чому?
Тому що наш Мінфін, наш Національний банк України не змогли домовитися з Міжнародним валютним фондом про отримання чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Чи може людина прожити без води тиждень? А навіщо? З МВФ ситуація така сама. Через те, що вони не змогли домовитися, не змогли виконати умови МВФ, які просто кажуть, просто будьте нормальними. Це ж те, що вони не змогли домовитися, ми не змогли отримати рефінанс, ми не змогли отримати макрофінансову допомогу від Європейського Союзу та, можливо, від Сполучених Штатів Америки. Через те, що ми не домовилися з МВФ, інвестори отримали чіткий сигнал, що в Україні ситуація насправді не дуже гарна, що в Україні корупція, що в Україні найвища влада кудись відправляє гроші, наприклад, з ковідного фонду на асфальт, де вони витрачаються неефективно, а може корупційно. Тобто всі інвестори бачать, що ми не дуже sustainable країна, і вони не бажають позичати нам гроші під адекватний процент. А під неадекватний процент ми не можемо зайняти, бо вже в найближчий час нам буде потрібно їх віддавати, а в нас нема грошей. Тому ми використовуємо просту державницьку логіку. Якщо в нас є тигр, свиня та коза, ми заріжемо свиню та козу і нагодуємо тигра. Тигр все одно здохне з голоду. І це нам не допоможе, але ми щось зробили. Тигра ми будемо доїти, так. Так і є. Насправді, зараз, вже вчора, почалася інформаційна кампанія, в рамках якої Офіс Президента розповідає нам, що в нас є шанси отримати позику від МВФ до Нового року, якщо виконаємо всі умови МВФ. Ну, тобто, насправді, умови МВФ не змінилися. І насправді, МВФ бажає нам допомогти. Просто при владі у нас пан Зеленський, ну або пан Єрмак. Головою Національного банку в нас є Кирило Шевченко, корупціонер. А на Мінфіні у нас сидить пан Марченко, який навіть не зміг узгодити бюджет на наступний рік з тим самим МВФ. Хоча в цей бюджет він включив позику від МВФ. Тобто він каже, типу, от у нас бюджет, ми займемо у вас гроші, але не домовився з тим, в кого він буде їх займати. І шостий рік підряд заклали доходи від шаленої і невпинної приватизації. Да, яку та ж сама Верховна Рада та Кабінет міністрів типу, морозять як можуть. Тому МВФ, як і раніше, каже все те й саме. Влада повинна забезпечити незалежність Національного банку, в якому вони змінили керівництво по безпределу, а старе йшло з розповіднями про політичний тиск. Вони повинні тупо відбатися від Національного антикорупційного бюро та поставити, ну то типу, дозволити обрати на голову спеціальної антикорупційної прокуратури нормальну людину, а не якогось чувака від Портнова чи Татарова. Ось від нас просять збалансований бюджет. А не бюджет, в якому ми розповідаємо, що ми будемо боротися, що будуть лікарні, що все буде отлично, а потім, типу, все на асфальт. І в МВС. А, і в МВС, так, да, дійсно, і в Укртрансбезпеку. Ось перелік умов, які МВФ каже, що ми повинні виконати перед тим, як отримаємо транш. І насправді я не дуже вірю, що Зеленський, попри те, що ситуація критична, попри те, що грошей в бюджеті немає, я не вірю, не вірю, що він встигне їх виконати. Бо насправді залишилося декілька тижнів. Я пропоную до нового державного герба, який нам пропонує зелена влада, додати новий державний девіз. Давайте вже після свят. Окей. Так, давайте собі уявимо. Зеленський та Єрмак внезапно все зрозуміли. Викинули свою, значить, там, типу, радянську, проросійську свідомість, де МВФ – це якісь, значить, там, козні Запада, Сорос, грабять, значить, там нас та знищують наш промпотенціал. І вони дійсно виконають всі умови МВФ. Навіть в такому разі, якщо МВФ дійсно бюрократично буде вирішувати наші проблеми, то ми навряд чи встигаємо на транш раніше, ніж навесні. Ну, тобто, насправді, ситуація буде поганою в будь-якому разі. І це мене турбує. Це мене дуже турбує, і це турбує багатьох людей, які бачать, яка ситуація зараз в казначействі, які бачать, яка ситуація зараз з державним бюджетом, і усі намагання влади сказати, що в них є план, ну, типу, камон, пацани,
кінець 2020 року. Ми вже багато разів чули про те, що у Зеленського є якийсь план, що зараз все буде отлично, що вони просто вірять. Ми вже побачили, як... Знаєш, в нас є план, переходить, в нас був план. В нас буде план, плану нема. Ми вже побачили, як хтось закінчив війну у своїй голові, так? Я вважаю, що типу, Зеленський там, типу, 1 січня вийде і скаже, там, типу, 21-го року вийде і скаже, в своїй голові транш я вже отримав. І це не мої перемоги, це перемоги України. Ситуація для українського бізнесу важка, але ми, як партія Демократична Сокира, будемо завжди стояти на підтримці українського бізнесу, і ми будемо намагатися пройти цей важкий період разом з вами. Нам дійсно буде важко і бізнесу, і країні, і громадянам, і чесним політичним партіям. Але я вважаю, що рух України до Заходу неминучий. Ми рано чи пізно будемо співпрацювати з міжнародними фінансовими інституціями, ми будемо нормальною країною та приєднаємося до сім'ї західних розвинутих країн, де кожен громадянин платить податки, бо розуміє, що він за ці податки отримує. І ми підбиваємо підсумки конкурсу. Минулого тижня ми вас запитували, як українські ресторатори можуть помститися владі за те, що вона знищує їхній бізнес. І відповідь пана Олександра Оверчука мене не радує, але вона найкраща. Знаючи наш мудрий народ, то найжахливіша помста – вижити, зберегти бізнес і ще раз проголосувати за тих же самих депутатів, президента і т.п. І ми навіть усі знаємо, хто це т.п. Що ж, пане Оверчук, залиште, будь ласка, свої координати у повідомленні під відео, і ми передамо вам приз. А зараз оголошуємо наступний конкурс. І ми питаємо у вас, а де ще, на вашу думку, українська влада може взяти кошти на те, щоб покрити бюджетний розрив? Свої варіанти, будь ласка, залишайте в коментарях, і найкращий отримає подарунок. З вами була Сокира Шоу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш Інстаграм, Телеграм та Тік-Ток. Пока!